Щоліта у розпал сезону рятувальники попереджають людей про пожежну безпеку та правила поведінки на воді. Втім, нещасні випадки все ж трапляються. Сьогодні до студії ми запросили експертів Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Артема Січку та Романа Олійника. Незважаючи на ситуацію, яка зараз у нас в державі, актуальність роботи рятувальників не тільки не падає, а й вона з кожним днем зростає. Актуальність роботи у нас є у всіх напрямках. Від превентивної роботи до роботи рятувальників, пожежників, хіміків, кінологів та інших. Говоритимемо про ситуацію на Вінниччині, дамо поради, як уберегтися під час відпочинку на природі чи відкритих водоймах, та як провести літо без шкоди для життя та довкілля. Для багатьох літо – це пора відпочинку на відкритих водоймах, на пікніках, а для рятувальників – це сезон посиленої роботи, напевно що. І кожного літа, як би рятувальники не закликали дбати про свою безпеку, нещасні випадки і трагедії, зрештою, все ж таки трапляються. Якщо говорити про ситуацію у Вінницькій області із пожежною безпекою, із безпекою на воді, яка ситуація і від початку року, і от якраз у розпал літнього сезону? Наразі у нас в країні спостерігається підвищення температури повітря, відповідно підвищення температури води. Відповідно до цього в нас і трошки збільшується кількість загиблих. Якщо звернутися до статистики, то від початку року у нас загинуло на території області 38 осіб, з них, на жаль, 4 дитини. Наразі проводиться дуже багато превентивної роботи. Проводиться робота як в школах, в садочках, в дитячих літніх таборах, так і просто в місцях масового відпочинку. Наразі цих заходів дуже багато. На наш погляд, це дає певний результат, проте безвідповідальність особисто людей все-таки призводить до нещасних таких випадків. І ситуація погіршується влітку, тим не менш. А пане Романе, яка ситуація із пожежною безпекою в області? Дякую за запитання. Стан ситуації з пожежами на території області на сьогоднішній день, відповідно до нашої статистики, покращився. Адже ми можемо проаналізувати виникнення пожежі за аналогічний попередній період, за 2022 рік, то кількість пожеж зменшилась на 55%. І на сьогоднішній день, станом за перше півріччя, на території області виникло 1259 пожеж. Порівняно з попереднім роком, це було 2852 пожежі. Тобто бачимо, завдяки проведеній превентивній роботі, профілактиці, кількість пожеж на території Вінницької області зменшилась. Але однак під час пожеж все рівно залишається загибель, залишається трагедія. На сьогоднішній день це становить травмованих 26 осіб, а загинуло на пожежах 34 особи. Це від початку року? Від початку року, так. А чому влітку посилюється пожежна небезпека? Через температурний режим? Так, в зв'язку з підвищенням температурного режиму люди спалюють стариню, спалюють навесні суху порослі і, відповідно, нехтуючи вимогами правил пожежної безпеки, тому і виникає небезпека. Але завжди, обратно, завдяки тому, що проведена робота, якби профілактична, кількість пожеж зменшилась. Ми на сьогоднішній день, помімо превентивної діяльності, де неоднократно десь доводимо вимоги правил пожежної безпеки і в побуті, і поводження і в лісі, і на природі, все рівно люди нехтують вимогами правил пожежної безпеки і займаються негативною цією практикою щодо спалювання і іншими заходами. Ми на сьогоднішній день навіть прибігаємо до таких методів, як притягнення до адміністративної відповідальності порушників правил пожежної безпеки, які спалюють і траву, і після жнивні залишки, і порушують правила пожежної безпеки під час відпочинку в лісах. У нас на сьогоднішній день складено вже 4 протоколи на порушників правил пожежної безпеки в лісі та 32 адміністративних протоколи на громадян за спалювання після жнивних залишків і спалювання сухої порослі, це зазвичай навесні. Тобто приходимо вже до таких методів. І як бачимо, це працює. І це добре. А от якщо говорити про випадки пожежі, де вони найчастіше трапляються? Це житловий фонд, чи екосистема, чи відкриті території? Де найчастіше зараз?
Ну, найчастіше виникнення пожеж це трапляється в житловому фонді від необережного поводження з вогнем. Ми на сьогоднішній день маємо від необережного поводження 747 пожеж, а це становить 59% від загальної кількості всіх причин. Також є порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації електрообладнання. Це складає 233 пожежі та 18% від загальної кількості пожеж. Тобто ми бачимо, що переважно це нехтування правилами пожежної безпеки громадянами. І основна причина – це поводження з електричними приладами? Ні, основна – це необережне поводження з вогнем. А порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок – це вже у нас друга причина. Ну, на другому місці причина по виникненню пожеж. А якщо так говорити от про топ причин, от перше, друге ми зрозуміли, і ще яка найпоширеніша? Ну, саме найпоширеніше це необережне поводження з вогнем та там паління у неустановленому місці, яке призводить до виникнення пожеж. Як часто і чи у всіх випадках вдається запобігти поширенню пожежі? І... Щоб на сьогоднішній день ми під час проведення превентивних заходів займаємося профілактикою населених пунктів. У нас на сьогоднішній день за перше півріччя вже відпрацьовано на території області понад 600 населених пунктів, під час яких ми громадянам розказуємо, як користуватися і первинними засобами пожежогасіння, і рекомендуємо придбати первинні засоби пожежогасіння, як безпечно гасити пожежу, щоб не зашкодити і собі шкоди, і щоб пожежа не розповсюджилася в житловому будинку там, чи господарських спорудах. Тобто є під час превентивної роботи доводяться основні вимоги і як правила експлуатації первинних засобів пожежогасіння, які можна використати підручні засоби для гасіння і локалізації тої пожежі. А от давайте тепер покроково. От у нас є можливість зараз донести цю важливу інформацію, надзвичайно важливу, яка, можливо, комусь збереже здоров'я і життя зараз у нашій програмі, тому що багато людей сьогодні нас подивляться і вас почують. От коли трапилася пожежа, якими мають бути першочергові дії людини? Ну, дивлячись від обставин і характеру пожежі. Ну, в першу чергу телефонуємо за номером 101, це повідомляємо про пожежу. Де чітко повідомляємо адресу, повідомляємо прізвищами по батькові, для того, щоб можна було це зафіксувати. Чи можна втручатися самим? От щось, якісь свої засоби використовувати до приїзду рятувальників? Ну, для того, щоб локалізувати пожежу, ми можемо прийняти міри щодо евакуації проживаючих в будинку, тобто сім'ї, обесточити будинок і використовуючи підручні засоби, там якесь мокре покривало, можна загасити осередок пожежі. Якщо вже, допустимо, пожежа вже виходить з-під контролю, то краще туди самостійно не лізти, тому що це може бути навпаки більша шкода, ніж врятоване майно. Там, чи... Ну і по-друге, постаратися по можливості повідомити так само сусідів про пожежу, можливо, перекидання полум'я на інші господарські там, чи житлові будинки сусіднього, ну, біля розташованих будинках. Але в першу чергу треба повідомити службу, якби. А власноруч можна займатися гасінням, чи це небезпечно? Ну, це небезпечно, але для того, щоб локалізувати, і якщо це є для цього безпечні можливості, да, і умови, то, звісно, можна. Тим паче, під час відпрацювань ми рекомендуємо громадянам придбати первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, тримати їх в належному стані. І ми маємо по статистиці в європейських державах 80% пожеж гасяться власними силами громадянами тої держави. При, знаєте, такому свідомості, до такої спритки свідомої ставлені до безпеки свого. Пане Романе, а от якщо немає можливості вийти з будівлі, у якій трапилась пожежа, що тоді робити? Ну, в першу чергу потрібно прийняти міри щодо убезпечення себе і своєї родини в якомусь приміщенні. Це по можливості закрити всі двері, при можливості зашпарувати там якимось одягом, там бажано мокрим, щелі для того, щоб не було доступу диму, щоб полум'я не перекинулося те приміщення, де ви заблокувалися. Бажано відкрити, якщо є можливість, відкрити вікно, якби для того, щоб був чистий потік кисню і чекати до прибуття рятувальних підрозділів. Якось можна захистити органи дихання, шкіру в цей момент? Так, звісно. Так, з тим же самим мокрим одягом, якимись підручними засобами намочити і лице прикрити для того, щоб ущільнити доступ.
Якщо виявили загоряння на відкритій території, так само маємо телефонувати рятувальникам. Як швидко ви можете приїхати і наскільки, який відсоток від ліквідації таких випадків? Оперативна служба прибуває на виклик завжди оперативно і швидко. При виявленні осередка пожежі на відкритій території, да, ми можемо тим же самим підручними засобами намагатися, якщо це обрати, якщо це безпечно для особистого життя, ми можемо використати сухі, не сухі, а гілки з листям для того, щоб притушити, забити полум'я. Можна використати підручні засоби, це там лопати, для того, щоб можна було накидати землю на очах загорання. І таким чином, принаймні, локалізувати осередок пожежі, для того, щоб він не розповсюджувався до прибуття підрозділів. Ви говорили про те, що дії, які спричиняють загорання от в екосистемі, люди за це несуть відповідальність. Тобто є система штрафів. Так. Чи вистачає тих штрафів, аби люди кожного разу, щоразу не залишали після себе вогнище або не розпалювали вогонь там, де цього робити не можна? Відповідно до змін на сьогоднішній день по законодавству, до притягнення громадян до адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки, в частності в природних екосистемах, які вони задають збитки, на сьогоднішній день складає на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень. І люди на сьогоднішній день якби трошки вже починають задумуватись. Але є такі курйозні випадки, коли приїжджаєш на пожежу, там і є стоїть старенька бабуся, яка каже: "Я палила цю траву". Я не спеціально. Ні, вона каже: "Я палила, я палю". І, ну, і що каже хлопці з мене? Ну, що ви мені зробите? Ну, чи що ви з мене візьмете? Людина вже пожила, каже, і я вже. Людям такий момент пояснюємо, доводимо, десь достукуємося до, як то кажуть, здорового глузду для того, щоб компенсувати ці ту траву, там ці залишки очищення цих дерев, щоб десь їх потім можна повторно використати те саме опале листя для підживлення кущів там і дерев різного роду. Хтось до когось доходить, до когось не доходить. Тоді до кого не доходить, пристосовуємо міри адміністративного впливу. А як визначити от безпечність території на перший погляд? От прийшли ми десь у ліс на відпочинок. Як зрозуміти, що тут безпечно, наприклад, розпалювати вогнище і які мають бути дії, аби не нашкодити собі і довкіллю, зрештою? Ну, в першу чергу, що стосується, якщо люди відпочивають на відкритій території, да, підготувати місце для розпалення багаття. Ну, це, по-перше, зняти верхній слой ґрунту, зробити незначне поглиблення в ґрунті. По-друге, подивитися, щоб не було біля місця розпалення полум'я не було сухостоїв, щоб не було сухої трави висушеної. І, відповідно, під час, коли там завершений процес приготування тих там мангал-паті, да, цього, то загасити достатню кількість води. Якщо немає там достатньої кількості води, це можна ґрунтом засипати і переконатися, що процес тління, горіння завершений і відпочивати безпечно. І переходимо від пожежної небезпеки до правил поведінки на воді. От коли ми у відкритому просторі, десь на пікніку, відкриті водойми. Пане Артеме, щодо безпеки на воді, і як часто, з яких причин трапляються нещасні випадки? Якщо за нашою статистикою, яку ми проводимо, звісно, розбирається кожен випадок, з'ясовуються причини, що сталося, по цьому складається відповідний акт. За статистикою, найбільше небезпеку становить і найбільше випадків, яких у нас відбувається по загибелі або травмуванні на воді, це знаходження біля води або безпосередньо вже в самій воді в стані алкогольного сп'яніння. Це найперше. Друге місце у нас займають це діти, залишені без нагляду. Або залишені з наглядом, але неналежним. Ну, тобто, наприклад, з однолітками чи, можливо, навіть з людьми, які не вміють плавати, щось подібне. І на третьому місці у нас знаходяться це рибалки, і до них можна ще додати човнярів, тобто люди, які в нас знаходяться на плавзасобах. А з яких причин виникають от трагічні випадки? Що, ну, здавалося б, люди стільки років, то й рибалка вже рибалить на тому озері чи річці. Що може спричинити нещасний випадок? Більшість випадків, якщо брати рибалок в нас, то виходить так, що риба вкрала вудку,
людина намагається її дістати, або дістати ще деякі речі з води і тогне. Тут випадки можуть бути різні. В основному це звичайні фізіологічні процеси. Тобто людина, наприклад, може декілька крапель холодної води попасти на голосові зв'язки. Вони можуть зімкнутися, тим самим утруднити дихання людині. Тут вже якби людина панікує, і вже безпосередньо від цієї паніки вже наступає утоплення. І тут уже не допоможе вміння плавати, добре триматися на воді. Тут саме головне в будь-якій ситуації на воді не панікувати, тому що треба розуміти найголовніше, що навіть найнепідготовленіша людина може затримати своє дихання та на 20-30 секунд. Як мінімум. Які ваші поради? От першочергово, якщо трапилась така ситуація, що людина відчуває, що йде під воду і не може з цим нічого вдіяти, що потрібно зробити у першу чергу? Якось, чи можна собі самому допомогти, якщо немає нікого поряд? Ну, загалом, насправді, це не так легко, як здається. Тому насамперед відкинемо тих людей, які не вміють плавати. Якщо не вміють плавати, то взагалі в воді не потрібно знаходитися. Навіть якщо знаходиться в плавзасобах, то обов'язково в засобах порятунку, це у нас рятувальний жилет. Тоді людина загалом на дно не піде ні при яких обставинах, якщо не належним чином, належний рятувальний жилет на ній одягнений. Якщо людина вміє плавати і знаходиться в воді, і, наприклад, що в неї зараз через спазм зупинилося дихання, не потрібно панікувати, не потрібно робити різких рухів. Потрібно максимально розслабитися і просто постаратися триматися на воді. Спазм все одно він мине. Чим більше ми рухаємо своїми м'язами, тим більше використовується кисню, який в нас залишився від попередніх вдихів організму, тим, звісно, швидше людина ослабіє і може піти на дно. І от у Вінниці нещодавно трапилася трагедія. За участі дитини потонув 12-річний хлопчик, який намагався переплисти Південний Буг від спорткомплексу «Авангард» до Острівця. Чому стався такий випадок? Адже це не безлюдне місце. Людей довкола багато. Тобто, от скільки часу є для того, щоб врятувати людину, якщо ми помітили, що вона тоне? Насамперед, цей випадок, наскільки знам відомих обставин, він стався, що дитина відпочивала своїми однолітками. Тобто в їхній компанії не було дорослих, вони вирішили перепливти річку Південний Буг. Звісно, не рекомендую цього робити взагалі тим, хто не вміє плавати, а тим, хто вміє, то по можливості, звісно, також утриматися від цього. В цій ситуації достеменно невідомо, що там трапилося, але взагалом на порятунок в середньому при такій температурі води зараз у нас влітку приблизно 10-12 хвилин у нас є для того, щоб людину достати з-під води, ну до 15 хвилин це максимум, достати людину з-під води і тоді реанімаційні заходи, які будуть проводитися, вони можуть дати результат і можна оживити людину чи, як зараз було, дитину. Чи встигають рятувальники на порятунок за цей час? От ви сказали 15 хвилин зазвичай. Чи часто вдається врятувати все ж таки людину? На жаль, щодо рятувальників, тут це дуже рідкі ситуації, тому що насправді це дуже маленький проміжок часу. І, наприклад, щоб у нас видимість в водоймах завжди майже нульова, так і у нас в Вінниці в річці Південний був. Тому без водолазного спорядження важко знайти дитину. В основному це люди, які на місці зважились надати цю допомогу. В більшості випадків це допомагає врятувати життя. А які дії мають бути людей, які стали свідками такого, що тоне людина, дитина? Що потрібно робити? Ті, що стали свідками, якщо вони зважуються на те, щоб рятувати, ну, якщо б це може також виявитися доволі небезпечно, тому що людина знаходиться в такому стані паніки, і вона може потягти також за собою. Потрібно зважити свої сили. Якщо людина вважає, що вона може цим справитися, необхідно, звісно, якщо ще хтось є, ця людина обов'язково може сама не викликати, для економії часу вона може попросити інших людей, які знаходяться поряд, викликати рятувальників, тобто зателефонувати у нас 101 або 112, зателефонувати, викликати рятувальників, і в цей час він вже може рятувати. Якщо людина знаходиться на поверхні води, то бажано до цієї людини підпливати ззаду,
і охоплювати під пахву, а іншою рукою на шию класти. Для чого це так робиться? Якщо ми підходимо зі спини, людина, яка тоне, не має можливості за нас вчепитися і потягнути нас на дно. Таким чином можна її підтримати і дати їй можливість відчути себе в відносній безпеці і заспокоїтися. Якщо ж уже людина у нас знаходиться на дні, в основному це вже в несвідомому стані, то можна підпливати вже як зручно, як дозволяють ті умови, які у нас там під водою, каміння чи гілля, чи інше, діставати людину. І при транспортуванні за можливості потрібно робити так, щоб дихальні органи, це у нас рот і ніс, знаходилися над водою. Дістати людину вже на берег, тут можна допомогти. Якщо вже приїхали рятувальники чи приїхала швидка, то вже вони дають допомогу. Якщо ні, то приступити до надання допомоги. А що вона враховує? Масаж серця чи ні? Чи ні? Що важче звільнити дихальні шляхи, перевірити? Наразі по новим вимогам вже ми можемо швиденько просто обдивитися, чи в роті нічого нема. Воду зливати з легень не потрібно. А людина має лежати на спині чи перевернути на бік? Людина має лежати на спині. Ми кладемо одразу її в таке положення, щоб робити непрямий масаж серця та штучне дихання. Найперше, ми можемо відкрити рот, подивитися, чи просто там нічого видимого нема. Після цього подивитися, оцінити, чи є в людини пульс, чи є дихання, і від цього вже відштовхуватися, що нам потрібно робити. Чи непрямий масаж серця, чи штучне дихання, чи і одне, і друге одночасно. Якщо ж ми приступаємо вже до цих реанімаційних заходів, то не обов'язково, але дуже рекомендується ще взяти собі напарника, тому що одному виконувати ці функції насправді дуже і дуже важко. Артеме, а що б натраплялося таких жахливих випадків? От як розпізнати безпечність водойми? Чи можна у ній купатися? Що треба враховувати перед тим, як от залізти у воду? Безпечність водойми можна оцінити тільки одним способом. Якщо це визначене місце для купання, воно перевірено, паспортизовано. Тобто паспортизовано – це що ми маємо на увазі? Здійснено водолазне обстеження і водолазне очищення дна цієї водойми. Після цього виписуються всі встановлені акти, документи, паспорт на пляж. І обов'язково на цьому місці масового відпочинку мають чергувати підготовлені рятувальники, які мають відповідні документи, відповідну підготовку. Це є безпечним. Якщо ж ви ж наважились, що я, звісно, не рекомендую робити, купатися в стихійних місцях, то не рекомендую стрибати в воду з будь-яких предметів, тому що невідомо, що на дні знаходиться, яка там глибина. Якщо навіть вчора там нічого не було, сьогодні вже там може щось бути. В воду заходити на підпитку не рекомендую однозначно. І також ще одне з основних, якщо ви відпочиваєте з дітьми, не можна їх випускати з поля зору буквально ні на секунду. Тому що по ситуаціям, які вже траплялися на моїй пам'яті, буквально 3-5 секунд іноді грали таку вирішальну роль. Є у нас в Вінницькій області водойми, де неодноразово трапляються нещасні випадки, щоб люди знали, що от їх потрібно уникати. Ну, звісно, є. Їх є насправді багато. Мабуть, на будь-якому пляжі такі випадки траплялися. Але це не означає, що ці небезпечні. Тому що якщо у нас декілька випадків і траплялося на пляжах, які у нас обстежили водолази, все інше. Але це траплялося вже в основному з вини самих людей. Ви говорили про те, вже Артем і Роман, ви говорили про те, що проводиться постійно профілактична робота із населенням, зокрема, і з дітьми, і з підлітками. Але ж, от як правило, дітям дуже важко донести складну інформацію. Вони дуже супротивом сприймають все, що не можна. Але це ж так цікаво десь втікти у ліс і покупатися в якомусь невідомому озері. От як правильно розмовляти з дітьми, тому що ви знаєте вже, як це робити, як донести їм ось цей алгоритм дій у разі виникнення небезпечі ситуації і взагалі попередити такий випадок? Ну, насправді, як краще дітям доводити інформацію, тут може бути декілька варіантів. Основний, діти не сприймають просто суху інформацію. Якщо ми їм покажемо, як це робити, оце запам'ятається найкраще. А якщо ми ще після того, як покажемо в ігровій формі, їм дозволимо спробувати зробити ці самі дії. Це вони запам'ятають майже 100%.
Так, це лише виключно в ігровій формі, яскраві ілюстровані малюнки. Ми на сьогоднішній день розвиваємо рух юних дружин пожежних рятувальників через заклади освіти. В кожній школі намагаємося розвивати цей рух, створювати ці команди, де вони будуть популяризувати безпечне середовище, безпечне перебування, якби, і тільки виключно через дітей в ігровій формі і з яскравими якимись цікавими подіями. А як можна на них потрапити, якщо за бажанням? Якщо це ініціатива батьків, якщо це не загальний захід у школі, скажімо, а якщо це ініціатива батьків? Якщо це, ну, в кожній школі, якби через шкільні програми, там ми спілкуємося з вихователями, також можна підійти в головне управління, якби, да, у нас є відповідні якби відділи, які займаються даною роботою. Тобто при бажанні звертайтеся. Ну, звісно, що для, наприклад, одної дитини такий захід не буде організований, але зачасту ми іноді і самі звертаємося в школи, запрошуємо їх до себе. Іноді до нас навчальні заклади звертаються самі, чи можемо провести заняття. Звісно, що нікому ми не відмовляємо. Також під час відпрацювання населених пунктів, да, ми залучаємо більш ширший спектр, якби, із наших піротехніків і водолазів, виставляємо і техніку, і обладнання. Щоб це можна було все пощупати, да, помацати, зрозуміти, як воно працює, потримати вогнегасник. Так, на центральній площаді в населеному пункті ми проводимо ці заходи регулярно, якби, і тому навіть через такі моменти. А діти, напевно, що із цікавістю сприймають радість, такі заходи. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за службу і за те, що знайшли сьогодні час прийти до нас на програму і відповісти на такі важливі питання. Дякую за запрошення. Дякую вам. Я нагадаю глядачам, що гостями програми були Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, та Роман Олійник, заступник начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання. Дякую, що дивилися. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта».